Водні біоресурси – це сукупність живих організмів, життя яких неможливо без води. Це так, щоб було зрозуміліше. До їх складу входять всі види риб, молюски, які проживають у воді, безхребетні, а також водорості, життя яких також неможливо без води. Щодо водних біоресурсів Миколаївської області, то їх кількість є досить різноманітною, залишається різноманітною. Якщо вас цікавить по назвам, то це риба, карась, щука, плітка, окунь, сом. Багато, дуже багато назв. На жаль, деякі з назв залишилися лише на бумазі. Дуже мало залишилось цих видів риб. Відповідно до чинного законодавства, у період нересту любительське рибальство дозволяється на спеціальних ділянках водойм, визначених органом рибоохорони, також за науково-біологічним обґрунтуванням наукових установ Академії наук України. Відразу після видання наказу про нерестову заборону, наступний наказ Миколаївського рибоохоронного патруля був про встановлення таких ділянок на території Миколаївської області. Вони є і на річці Інгул, і на Південному Бузі, і на Бузькому лимані, на Березанському лимані. Повністю з даними ділянками, які наявні у вигляді інтерактивної карти, можна ознайомитись на сайті Миколаївського рибоохоронного патруля. Там і наявний і сам текст наказу, перелічені дані ділянки, їх видно наочно, такі ділянки, а також на карту нанесені природні нерестовища, в межах яких заборонено добування риби.